відчуття такої покинутості, да, може бути. А я би свого не відпустила, або ж, ну, якщо ти відпустила, то що ти тепер хочеш? Ясно, що він там буде змінюватися, і взагалі це тепер назавжди з вами отакий травматичний досвід. Зараз насправді такі обставини, що ми починаємо вигадувати щось таке нове для стосунків, чого б раніше і не робив. Хтось іде в спорт, хтось іде в молитву, хтось іде, я не знаю, там, в читання книжок. Війна, вона, така моя думка, вона не змінює, вона підсвічує і наші хороші сторони, і погані, і особливості, і страхи. Сьогодні ми знаходимося в просторі групи підтримки коханих, дружин, військовослужбовців. Поруч зі мною знаходиться Анна Єрьомінко, і ми, власне, будемо говорити про ті проблеми, які зараз можуть виникати або вже виникають у коханих та дружин військовослужбовців. Одразу хочеться розпочати з того, що зараз вже майже третій рік триває повномасштабна війна, але загалом війна розпочалася ще з 2014 року, і дружини, кохані військовослужбовців, чиї, власне, чоловіки зараз боронять Україну, боронять Запорізьку область, знаходяться на війні, і з якими проблемами зараз ці дівчата, жінки зіштовхуються? Це і фонова тривожність, і переживання за своє життя, за життя своїх дітей. Тобто всі ті проблеми, які бувають під час війни. Але ж, звичайно, накладається ще елемент очікування і переживання за кохану людину. Кожна дівчина, яка є в нашій групі підтримці, вона дійсно кохає свою людину і очікує на неї. І кожен тиждень на зустрічі відбувається по суботах, вона і проговорює, що я за цей тиждень от стільки-то разів чула мовчанку, да, коли я дзвонила, а стільки разів подзвонив. Тобто великий орієнтир на те, як комунікація проходить з чоловіком, з коханою людиною. Тобто цей елемент очікування і нерозуміння, коли наступного разу ви побачитеся чи почуєтеся, накладає додаткову таку тривожність і невпевненість, і нема такого бачення ваших стосунків на перспективу. Да? Що буде через тиждень, через місяць, через рік, бо ніхто не знає, коли настане наша перемога. У нас також є коментарі дружин, військовослужбовців. Дехто дружився під час повномасштабної війни, дехто ще заздалегідь до повномасштабної війни, то я зараз пропоную послухати. Важко було перший місяць, коли він був саме на нулі і коли в нього там були проблеми з телефоном, то він його там загубив, то телефон в нього зламався, там, ну, якісь такі життєві моменти, але бували дні, коли ми були без зв'язку, і дякувала побратимам, які давали там телефон, і він там міг хоча б відписати смс, тому що вони ж не завжди можуть телефонувати, але хоча б там якусь смс-ку міг прислати. Це було дуже важко морально, і хоча трималася в першу чергу через дитину, щоб дитину не нервувати, бо він дуже сильно це все сприймає, переносить важко, то морально було складно до такого, ну, настільки важко було, що в мене в якийсь момент почало випадати волосся. Звичайно, звикаєш до такого стану, ось, ну, а так? Ну, просто ти живеш у постійному очікуванні. Ти постійно чекаєш, ти постійно в напрузі, і організм, зрештою, до цього звикає. Коли він приїжджає, то це звичайне сімейне життя. От ми живемо просто як звичайне подружжя, наче як і не роз'їжджалися, і наче як і не прощатися надовго. Всі дружини військових, вони вже розуміють, що в який час чоловік може подзвонити, в який він не може подзвонити. І є якийсь термін, який ти просто чекаєш спокійно,
Тобто він там написав смс-ку там вранці, да, і до вечора ти сидиш спокійно, тому що знаєш, що він там приблизно ввечері має відписатися. Там ввечері не відписався, ти починаєш трохи хвилюватися, але заспокоїш себе тим, що може не бути зв'язку, може там ще щось, там до ранку чекаєш, там вже в такому втремтінні. Ще далі починаєш нервувати. Ну, якщо є хтось знайомий там з побратимів чи там з командування, ну когось знаєш, там чиїсь контакти, то звичайно, що в якомусь лише крайньому випадку ти туди пишеш. Було незвично, коли він приходить якісь речі зібрати, десь через дня два якісь мінімальні речі зібрати. Виходить, я йду проведжаю, приходжу, а кіт сидить під дверима, чекає, не всі повернулися. І мявкає, потім почав бігати по хаті, його шукати, а нема. І кіт досі не звик, що він буває дуже рідко. Коли тільки проведу, повертаюся, кіт сидить під дверима і чекає, хто ще немає, чого ти одна прийшла? Якщо спочатку був страх, зараз, та, звісно, страх, він як фоновий страх, там він не проходить. Страх, тривога, як у скучномовців гудить, так само воно і в голові гудить, воно постійно є. Виходиш на вулицю і бачиш, як під лабаду стрибають, танцюють. Тоді вже накатують хвилі гніву. І гнів стає вже сильним. І особливо, знаєте, коли ти збираєшся, ти кожен вечір лягаєш спати і не знаєш, ти прокинешся, чи він буде ще живий, чи ні. І ти не можеш написати, бо телефон не з собою, або просто зв'язку нема. І ти не знаєш, може його вже нема. Ти боїшся засинати, боїшся лягати спати. Прокидаєшся і перше думаєш, а він живий чи ні, тому що, як сказати, мабуть, це буде звучати грубо, так? Що, ну, так, звісно, я за нього хвилююся, стає живий чи він чи ні. Але крім того, це може грубо звучати, я хвилююсь також за себе, бо я молода. І ми якраз збиралися створювати сім'ю. Ну, ми вже одружені, але там якось рости, там морально зростати, дитину народжувати, виховувати, щось будувати якось своє життя. А зараз це все просто на стоп, і ти не знаєш, що робити далі. І ти не знаєш, що буде далі. А дивишся в дзеркало і від хвилювання, і все це зморшкою, все глибше і глибше майже кожен день. І ніби все навколо змінюється, а ти в стані стоп. І з фоновим страхом, і з фоновою тривогою, в розгубленості, і не знаєш, що робити. А як правильно комунікувати дівчатам, дружинам, так, зі своїми коханими, оскільки вони мають в цивільному житті свої власні переживання, свої власні буденні проблеми, так, але вони одночасно переживають і за своїх чоловіків. От як правильно тут вибудувати комунікацію? Маючи вектор на чоловіків, на їхні стани, на їхні проблеми. І, звичайно, коли ми аналізуємо, ну там війна, там людина бачить таке, що ми, слава Богу, ніколи, не Боже, щоб не побачили. І так ніби твої проблеми, да, твої питання відходять там на другий, на третій, на десятий план. Але ж емоційна сфера, вона нікуди не дівається. І ось ця емоційність або зачавлена, да, або непроявлена, вона все одно ну, турбує. Тому ми намагаємося на наших групах підтримки якраз прокомунікувати. Виговори нам тут, а якщо з чоловіком, з коханим, більш так на спокійних тонах тоді спілкуватися, більш вже виважено. Але в той же час наголошую на тому, що не можна обіцінювати свої стани, свої емоції. Бо ми можемо і ображатися, ми можемо і засмучуватися, що не подзвонив, не привітав та, з чимось. Тому що в них просто у військових може не бути ресурсу, часу і можливостей. І тоді
так, ніби дружини мають приймати такі обставини. Але ми розуміємо, що коли це місяць, декілька місяців, ти розумієш, це ну, короткочасно, потім подзвонить, напише, подарунки подарує. Але ж це йде, ну, в нас дуже різні учасниці, хтось півроку чекає, хтось два роки чекає. Є учасниця, яка вже 10 років в очікуванні чоловіка, і ось це не подзвонив, не привітав, або ну, там, десь забувся. Це така ну, довга історія. Тому підтримка і орієнтир ще більше, напевно, на себе всередину, що опора, вона також може бути всередині себе. Дружина, дівчина та, може мати життя не тільки як в статусі та, хто очікує на військового. Та, життя воно є багатогранним і воно продовжується. Я не справляюся з тим станом, але дуже часто буває ненависть. Не, коли ти сидиш, тебе вся ця хвиля тривоги, хвилювання, страху, це все накриває, і ти сидиш, тебе мутить вже від того, а тут а поруч є люди. А ти, наприклад, або на роботі, або ще десь, і людям від тебе щось, ну, треба якось функціонувати, і від тебе на те чекають. І тоді вже розпалюється гнів, палає, опікає все, заповняє собою все, весь мозок, все тіло, і справляється, щоб охолонути. Я дуже часто, ну, от так, цей останній час ходжу пішки. Я це називаю провітрити мозги, просто ні про що не думати. І дивитися на небо, дивитися на дерева, дивитися на природу, дивитися, яке у нас красиве місто. І як таки виявилось, що я люблю це місто. Так? Також допомагають тренування, коли кортизол зашкалює, а наскільки ми знаємо, кортизол накоплюється в м'язах, воно дуже добре на тренуваннях спалюється, тобто йдеш, весь палаєш, повне бажання вбити всіх, всіх ненавиджу, хочу фігачити, фігачити і фігачити, а з тренування виходиш, райдуха, веселка, метелики літають і такий весь втомлений, але така дуже приємна втома і мозок звільняється від всього цього жару, він витисняється. Я зараз дуже рідко ходжу гуляти з кимось, з людьми дуже рідко зараз гуляю, більше хочеться побути однією. Зазвичай я якоїсь агресії не відчуваю. Навпаки, коли він там, то ми, ну, я намагаюся його якнайбільше підтримувати, якнайбільше якихось позитивних емоцій. Коли в нього є змога телефонувати додому, то я йому зазвичай там взагалі розповідаю там все, що відбувається за день, щоб в нього якось підтримувати цей зв'язок зі звичайним життям. Ось. А для себе як справлятися? Ну просто завантажуєш себе. Інколи вже розумієш, що стан такий, що ти просто валишся від якоїсь втоми, що вже варто якось може і там притормозити, що варто і виспатися, варто і просто відлежатися. Але все одно, і я це чую від багатьох дівчат, що найбільш ефективно це завантажувати себе якнайбільше там. Найбільш щільно планувати свій день, там якісь справи, тобто весь час ти щось робиш, і поки ти щось робиш, то не завжди є місце якимось поганим думкам. А як порадити, як краще вчинити, якщо, наприклад, накопичуються емоції, так, наприклад, дівчина, жінка не ділиться ними зі своїм коханим, аби його зайвий раз не турбувати. Ось тут як краще робити? Все ж таки проговорювати, чи от дійсно є, наприклад, ось такі групи підтримки, або хто має подруг, можливо, рідних, проговорювати там вже? Звичайно, те, що не прожито, не проговорено, воно ну, дасть якусь поштовх або в психосоматиці, або в стосунках так само вона накопичується, ця напруга, а потім вона виплескується. А військовий просто не матиме ну, захисного механізму це відбити або прийняти, або контейнувати правильно. І це може бути дійсно проблемою саме в стосунках. В кризовий момент, в момент образи, дійсно психологи радять не вступати в діалог.
Тому що ви можете просто не стриматися, наговорити, а людина потім з тим цим багажом тих емоцій, ну, йде, і ми ж не знаємо, що в нього зараз. Часто військові не проговорюють, ну, загальні фрази «все добре», «ми там на позиції», чи «ми не на позиції», «все добре». І ти не знаєш, «все добре» – це яке сьогодні. І тільки там по інтонації можемо якось це досліджувати. Тож, дійсно, йти в конфлікт, якщо ви не знаєте, де зараз людина знаходиться, в якому стані вона зараз знаходиться, ви можете просто потрапити в ту точку, де людина отримує величезну травму, а не підтримку від найближчої людини. Тому говорити, звичайно, потрібно, але в спокійний момент, коли це вже ви чуєте і бачите, якщо є можливість побачитися, то взагалі чудово поговорити і про ваші стосунки також, тому що будь-що має розвиватися. І, ну, знаєте, поставити повністю стосунки на паузу після перемоги, ми відновимось. Ні, так не буває, бо вони продовжуються і тут, і зараз. І чоловіки виконують функцію чоловіка, тата, коханого, так само, але просто так на мінімалках. Тож, дружинам завжди радимо, якщо потрібно проговорити, зараз і групи підтримки, і терапія. Що стосується подруг, тут такий момент, принаймні в нашій групі підтримки, часто дівчата проговорюють, в них немає в оточенні подруг або родичів, які також очікують. І коли ти проговорюєш, так ніби я переймаюся, да, за чоловіка, або він змінив своє ставлення, то вони через призму на такого цивільного життя проговорюють, що, ну, то, напевно, в нього там якісь свої особливості. Да? Вони не накладають, що він все ж таки на війні, і це по-інакшому впливає на нього, на ваші стосунки. Тобто нема такої підтримки, бо вони багато процесів не розуміють. Ну, можливо, вислухають просто, але дівчата проговорюють, що навіть і проговорювати не хочеться, тому що звучать такі не дуже коректні фрази. А я би свого не відпустила, або ж, ну, якщо ти відпустила, то що ти тепер хочеш? Ясно, що він там буде змінюватися, і взагалі це тепер назавжди з вами отакий травматичний досвід. Звичайно, це дівчат не підтримує, а навпаки, може травмувати. Спочатку це було «тримайся, ми всі на тебе чекаємо, ми всі тебе любимо». Але зараз це тільки, коли дуже довго не було зв'язку, а більше про буденні справи. Навіть можу розказати, коли там на роботі щось вибісило, або щось не виходить, і про таке теж. І я звернула увагу, що це його, може, і відволікає. Коли ти їдеш на вокзал його проводжати, то це ще таке, так спокійно, там вранці якісь збори, метушня, там поїхали на вокзал, воно все так буденно, ти там його посадила в автобус, там поцілувала, помахала ручкою, ще там йдеш до зупинки, то ще так, а вже коли приїжджаєш додому, то розумієш, що, ну, а його вже немає, він вже поїхав, і ось там, ось там лежать його речі, в яких він там вранці ходив ще по дому. Там, ось там його там кава стоїть недопита, ось там в мийці стоїть його тарілка, з якої він їв сніданок. Ось там у ванні там лежать якісь там його приналежності. І це все, знаєш, така ілюзія присутності, наче людина, от вона ще тут. Людина просто заповнює собою увесь простір, увесь будинок. Він приїжджає, і в будинку, наче, знаєш, так, якесь наповнення. А потім він поїхав, і така, знаєш, спустошеність, наче ось дитина, там, кицька, собака, там, всі на місці, а його немає, і в будинку, знаєш, одразу як, ну, просто пусто стає. І ти така розгубленість настає, і те, що ти там трималася, то потім... Потім, звичайно, буває таке, що ти сидиш і просто плачеш, тому що людини немає поряд, без людини важко. Це дійсно дуже, дуже важко і морально, і фізично, тому що дуже багато речей, з якими доводиться поратись, не жіночих речей, з якими доводиться поратись самостійно, доводиться когось просити. Да, там, ми, наприклад, живемо у приватному будинку, у нас твердопаливне опалення, то доводиться просити там ті ж дрова допомогти заготовити, там ще щось. Хлопці, звичайно, допомагають, там відгукуються, розуміють, що він військовий, там і залюбки це там роблять, я їм дуже вдячна.
але все одно, коли це робить чоловік, і або коли ти бігаєш, там щось сама тягаєш чи когось просиш, то це дві різні речі. Ну там, ну, наприклад, він приїхав, то може піти зустріти дитину зі школи, так, а його немає, то я там бігаю, все сама розподіляю. Є якийсь момент втоми. Ну, він у всіх жінок, які чекають своїх військових, коли, ну, ти просто тягнеш усе на собі, тому що розумієш, що твоя близька, рідна людина, вона в цей момент робить набагато більше, вона захищає країну, захищає всіх нас. Дуже цікавий момент прийняття саме того, що саме твій чоловік там, а інші чоловіки, вони тут. Коли ти усвідомлюєш, що це потрібно комусь робити, що це треба комусь робити, що це мусить хтось робити, і потрібно ще прийняти для себе в голові, що чомусь саме твій чоловік мусить це робити, не чийсь, да, а саме твій, і ти маєш їм пишатися, ти пишаєшся їм, звичайно. Але при цьому ти маєш якось собі в голові прийняти, що людина не просто ризикує, а з людиною взагалі наступного моменту може бути невідомо що. А що робити, наприклад, якщо дівчина чи дружина відчуває, що, знаєте, стосунки наче занепадають, якась криза? Що в такому випадку робити, аби дійсно їх далі підтримувати, можливо, навіть якісь іскорки вносити? Зараз насправді такі обставини, що ми починаємо вигадувати щось таке нове для стосунків, чого б раніше і не робили. Звичайно, не всі готові були зовсім не готові до стосунків на відстані. Якщо раніше дівчата і проговорювали, що я вибрала чоловіка, ну, з такою спеціальною професією, да, не далекобійника, не моряка дальнього плавання, щоб чоловік був поруч, щоб ми виховували разом дітей, да, багато вступали в партнерські стосунки. І ось ця відстань і неможливість доторків, неможливість комунікувати, разом кудись ходити, насправді накладає. Такий свій відбиток буває дуже непросто, але є інтернет, є можливості спілкування, і це надзвичайно цінні моменти. Зараз 21 сторіччя дає можливість комунікувати і дарувати так само подарунки, пересилати. Ну, вектор він змістився саме на таке спілкування віртуальне. Часто буває, що дівчата щось читають або дивляться якісь серіали навіть на відстані, якщо є така можливість, або прочитали, розказали. Взагалі, одна з таких основних рекомендацій, щоб ми не зациклювалися тільки на війні і не запитували тільки про війну. Якраз військовим наша підтримка потрібна, коли ми розповідаємо, а що в нас було, да, таке повернення в цивільне життя. Якщо є діти, то обов'язково розповідати про їхній досвід сьогодні, про зростання, про якісь позитивні моменти, які, ну, можливо, не тільки позитивні моменти, деякі були з його дітьми сьогодні, вчора, позавчора. І це надзвичайно важливо, бо буває так, що через півроку ти приїжджаєш, а дитина вже підросла, а в неї вже багато всього змінилося. А у дружини вже нове хобі, і вона вже навчилася танцювати, і чоловік так ніби відірваний від того процесу там перемог, да, або невдач, які були в його родині за ці півроку, 9 місяців, дивлячись, скільки його фізично не було. Тому дівчата, які приходять на групу підтримки, так само проговорюють, що щось приготували, якщо є можливість, домашнє щось вислали. Це така от турбота і піклування. Щось нове купила, зробила фотосесію, і дійсно зараз прям дуже масово робимо фотосесії для того, щоб потішити коханого, що дивись, можливо, в такому мирному житті і не робили б такого, да, і не було б такої потреби, а зараз такі певні обставини тебе активізують для того, щоб якось вигадувати. Чоловіки так само. Дівчата, коли після 14 лютого прийшли, і кожна проговорювала, що ж коханий, там доставка квітів, якийсь великий ведмедик. І всі щасливі, і так дійсно кажуть, раніше таким романтиком не був. Тому що вони, по-перше, комунікують між собою, теж хочеться побачити свою кохану людину щасливою. Якщо немає можливості приїхати, привітати, бо дійсно ми не прив'язуємося до дат як таких. Я вже якось проговорювала, що
свята для дружин військових настають не 31 грудня, да, там не 14 лютого або не день народження, а тоді, коли він зможе приїхати. Але от такі моменти дистанційного піклування і радощів, да, присутньо розвиваються. А що б порадили, наприклад, дружинам, коханим, так, які починають себе відчувати самотніми? От, наприклад, це ж є цивільне життя, хатні обов'язки, буденні обов'язки, виховання дітей ніхто не відміняв, буденні проблеми. Зрозуміло, що якось намагаються комунікувати з чоловіком, але фізично він може бути не поруч в той чи інший момент, і вона може, наприклад, якийсь певний момент себе відчути самотньою. От що робити? Проговорювати, як уникнути цього відчуття, чи дозволити йому цьому відчуттю, маю на увазі, якось себе заполонити? Як бути в таких ситуаціях? Дуже-дуже важливим в будь-яких процесах, в будь-яких станах шукати опори. Чоловік – це велика опора, яку ми вибираємо, яку ми формуємо, на яку ми опираємося. Але це не єдина наша опора. Тому, коли немає поруч чоловіка, треба формувати внутрішні опори, коли я орієнтуюся на себе, на свій внутрішній стан, наприклад, на молитву там, чи медитацію. Це те, що є всередині мене. А також є зовнішні опори. Це мої вподобання, мої друзі, люди, які насправді можуть допомогти мені. Тобто, якщо хтось відчуває самотність, це нормально? Це дуже нормально. Відчуття такої покинутості, да, може бути, що я це не вибирала. За мене ніби вирішили моє життя, мої стосунки, а я цього не вибирала. Але ж насправді нам треба адаптуватися. Дівчатам, які очікують вже давно, можливо, адаптуватися трошки легше, тому що ця історія така з ними давня. Ті, хто очікують от-от, нещодавно, ще в процесі адаптації, але є механізми, у кожного свої, хтось іде в спорт, хтось іде в молитву, хтось іде, я не знаю, там, в читання книжок, але точно цей вакуум, його не можна замінити, ну, кохану людину ми не замінюємо іншим, да, чимось, ми просто говоримо, зараз цей простір, щоб мене не полонив, я його наповнюю ще іншими класними речами, які теж можуть бути в моєму житті. А дозволяти собі сумувати, бути вразливою, оскільки, наприклад, жінки можуть закриватися від цих почуттів, так, тому що вони розуміють, що на них лежать обов'язки, і вони мусять їх виконувати. Чи треба і чи можуть вони собі дозволяти бути вразливою, щось не могти зробити, щось на себе не взвалювати і проговорювати то зі своїми коханими? Обов'язково. Насправді, бути слабкою – це ж про велику силу. Дозволяти собі бути слабкою, проявляти весь спектр емоцій. У нас часто так табу на різні емоції. В різні періоди життя, по гендерному якомусь стереотипу, ми так ніби забороняємо ті чи інші прояви. Або від нас очікують, що ти ось так маєш страждати, а ось так ти маєш радіти. У кожного абсолютно індивідуальна нервова система. Да? Кожен по-різному проживає і моменти горювання, і моменти очікування, і моменти радості. Війна, вона, така моя думка, вона не змінює, вона підсвічує і наші хороші сторони, і погані, і особливості, і страхи, і болісні моменти. Вона так ніби нас оголила. А як бути в такому незахищеному, оголеному стані? Тому простіше, так, сховатися в нірку, щоб мене нічого не зачепило. Але ж колись з тої нірки треба буде вилізти всім нам. Хочеться завершити на позитивній ноті. Я розумію, що в кожного свій особистий підхід, в кожного особиста ситуація. Але якщо так підсумувати, головний ключик ось цих стосунків, які зараз ми маємо на відстані? Я би сказала, кохання, віра. І як ми віримо в нашу перемогу, так треба вірити в ваші стосунки, в вашу сім'ю. Що так непросто. Буває і в цивільному житті непросто, і на війні буває непросто. Але розуміння того, що Україна має перемогти, кохання має перемогти, стосунки мають перемагати. Така вітальна енергія, народження дітей у тих парах, хто цього бажає і хоче. Так, знаєте, про життя. Якщо ваші стосунки колись починалися з життя, да, з такого чудової енергії, її варто далі продовжувати. Її треба відновлювати або розвивати і вірити в те, що обов'язково кожна людина, яка очікує, дочекається, перемога настане, ваші стосунки будуть розвиватися. Тому що без віри в це, тоді навіщо це все? Да? Тож віримо в краще.